На першому діловому новини у студії Наталія Алієва. Вітаю вас. Президент Петро Порошенко затвердив програму співробітництва України з НАТО. Цей документ визначає пріоритетні завдання на 2018 рік та цілі до 2020 року. Крім того, він вказує на практичні заходи в рамках реалізації політики євроатлантичної інтеграції України, реформування сектору безпеки за стандартами і рекомендаціями Альянсу, щоб підвищити обороноздатність України в умовах збройної агресії РФ. Нагадаю, раніше президент України розпорядився підготувати поправки до Конституції, які закріплять курс України на вступ до НАТО та ЄС. Спецмісія ОБСЄ відновить моніторинг зони АТО за допомогою безпілотників. Про це повідомляє прес-центр ОБСЄ в Україні. Запускатимуть дрони дальністю понад 160 кілометрів, здатні працювати навіть уночі. Це допоможе спостерігачам уважніше стежити за ситуацією на фронті, зокрема й на ділянках, які важко доступні наземним патрулям. В Україні стартує міжрегіональний інноваційний проєкт «Зброворієнтації молоді» – «Профікемп». Він допоможе врегулювати попит і пропозицію на ринку праці, бо в Україні, приміром, на 3 тисячі вакансій юристів та економістів, 55 тисяч претендентів, при цьому значний дефіцит робітничих професій. Як виправлятимуть ситуацію, говоримо далі. Майже 90% українців з вищою освітою, які перебувають на обліку в центрах зайнятості, не можуть знайти роботу. Половина з них змушені проходити перекваліфікацію на робітничі професії. Така ситуація склалася через те, що у вишах молоді не дають реальних навичок професій, як-от вимагають роботодавці. Про це йшлося під час брифінгу з нагоди підписання інноваційної багатосторонньої угоди «Профікемп». Вона має на меті сприяти профорієнтації учнів. Офіційно кажу про те, що сьогодні працівники з інструментом, ті, хто володіє робітничою професією, набагато більш можуть бути успішними і в плані рівня заробітної плати, і особливо працевлаштування, тобто таких працівників сьогодні конче потребує український ринок праці. Проект розрахований для впровадження у 2018-2019 роках серед школярів Херсонської, Львівської, Рівненської та Закарпатської областей. Під керівництвом обласних центрів зайнятості та дитячих бібліотек пройдуть профорієнтаційні навчання та зустрічі з фахівцями. Особливий акцент програми – на туристичній галузі, як одній з найзатребуваніших на сьогодні, і розробці туристичних маршрутів. Якщо ми зараз з вами, дітей, зацікавлюємо в такому ще дитячому віці про свій край, про своє майбутнє, і вони створять команди, то вони залишаться в цих своїх краях назавжди. Вони не будуть виїжджати кудись там за кордони для пошуку кращого життя. У перспективі, кажуть чиновники, якщо досвід реалізації «Профікемпу» буде вдалим, його запропонують для втілення по всій Україні. Україна приєдналася до глобального руху ООН «Громада дружня до дітей та молоді», заснованого 1996 року. Відповідно, угоду підписали сьогодні Кабмін та ЮНІСЕФ. Наразі в ній беруть участь близько 3 тисяч муніципалітетів із 38 країн. Що очікувати дітям та молоді від даної ініціативи, дізнавалися наші журналісти. Кабмін та ЮНІСЕФ домовилися реалізувати в Україні ініціативу, яка поліпшить добробут дітей і молоді в громадах. Відповідну угоду підписали сьогодні. Документ передбачає створення умов для навчання і всебічного розвитку дітей та молоді. Приєднавшись до ініціативи, громади зможуть залучати додаткові інвестиції. А сьогодні ми підпишемо меморандум, який дасть можливість об'єднати зусилля місцевої влади з урядом ЮНІСЕФ для того, щоб почати створювати належне комфортне середовище для життя дітей і молоді в територіальних громадах. За цією ініціативою ЮНІСЕФ допоможе створити в Україні дитячі та молодіжні консультаційні ради. Також планують утворити ради омбудсменів, які захищатимуть права дітей. Програма створить здорову конкуренцію між структурами, які надають послуги дітям і молоді у громадах, упевнені у фонді. Ця ініціатива є одним зі шляхів досягнення консенсусу з місцевими органами влади для забезпечення прав дітей і молоді, особливо найбільш незахищених. Саме сьогодні є нагода найбільш ефективно реалізувати її завдяки активній реформі децентралізації.
Ініціатива «Громада дружня до дітей та молоді» передбачає дотримання 5 базових прав дитини, а саме право на освіту, охорону здоров'я, захист, участь молоді у житті громади та свободу слова. Громади також отримують спеціальний статус, який надасть більше можливостей для розвитку власних соціальних проєктів. Водіїв, які порушують правила паркування та стоянки транспорту, штрафуватимуть. Президент Петро Порошенко підписав закон, згідно з яким інспектори фіксуватимуть злочини за допомогою фото та відеозйомки. Після цього на лобовому склі автомобіля залишатимуть повідомлення про притягнення до адміністративної відповідальності. А якщо авто суттєво перешкоджатиме руху, його забиратимуть з місця паркування. Водіям повідомлятимуть про це телефоном, а повернуть автомобіль лише після сплати штрафу. Британська поліція встановила ймовірне місце отруєння Сергія та Юлії Скрипалів. Нещодавно експерти знайшли залишки нервово-паралітичної речовини новачок на вхідних дверях будинку в Солсбері. За весь час розслідування правоохоронці вже неодноразово знаходили сліди бойової отрути в інших місцях, але значно меншої концентрації. Тим часом Скрипаль і його донька досі в комі. Прогнози лікарів невтішні. Кажуть, навіть якщо пацієнти виживуть, їхній мозок міг зазнати незворотних змін. У Лондоні переконані, за атаками на своїх колишніх підданих стоїть Росія. Кремль традиційно всі звинувачення відкидає. Спочатку вони нам казали, що речовини новачок взагалі не існує. Далі, що вона була, але Росія знищила всі запаси. Нарешті, тепер ми чуємо, що замах на Сергія та Юлію Скрипалів – це наших рук справа, щоб зірвати чемпіонат світу з футболу. 92% голосів за 40% явки. На президентських виборах у Єгипті переміг чинний глава держави Абдель Фатах Ас-Сісі. Про це повідомило видання Deutsche Welle з посиланням на дані Центру виборчкому країни. Волевиявлення тривало 3 доби поспіль. Та про його перебіг багато хто говорив уже заздалегідь. Адже Ас-Сісі фактично був єдиним кандидатом на президентське крісло. В останній день реєстрації колишній член його команди подав свою кандидатуру. Решта серйозних опонентів, в тому числі і опозиції, відмовилися від участі. Саміт Північної та Південної Кореї відбудеться 27 квітня. Про це заявили в Сеулі після переговорів із представниками КНДР, які пройшли сьогодні в демілітаризованій зоні. До південнокорейської делегації увійдуть 46 чиновників, міністерські радники, колишні працівники профільних відомств та науковці. Хто приїде до них із Пхеньяна, поки невідомо. Раніше на цьому тижні лідери КНДР Кім Чен Ін відвідав Китай уперше за 7 років своєї каденції. А до кінця травня обіцяє зустрітися з президентом США Дональдом Трампом. У Вашингтоні кажуть, на переговори чекають із нетерпінням. На цьому все. Більше інформації є на сайті FBC.net.ua. Лишайтеся з першим діловим і будьте першими.